Хочу подякувати українцям за терпіння, а координаційному штабу з питань поводження з військовополоненими за пророблену роботу. Ще 64 наших воїни учора повернулися з полону додому. Саме вони боронили нашу Донецьку і Луганську області від загарбників, брали участь в обороні багатостраждального міста Бахмута. На них чекає медичне обстеження, лікування, реабілітація та робота з психологами. Весь цей дуже важливий шлях сьогодні забезпечується і оплачується повністю державою. Росія веде проти нас, в тому числі, інформаційну війну –